Її боялися, її звинувачували, її засуджували, її нищили. Але вона і досі вважається символом боротьби України за незалежність і свободу. Мова про українську повстанську армію. Саме 14 жовтня 1942 року прийнято вважати датою заснування УПА. І саме цій даті присвячена наша сьогоднішня дивовижна історія. «24 лютого 2022 року мільйони українців об'єдналися та дали гідну відсіч російським окупантам. Ми не дозволили ворогу реалізувати зухвалий план і захопити нашу країну. Схожа ситуація була 80 років тому. Тоді Україна не мала власних державних інституцій та міжнародного визнання. Але все ж таки знайшлись ті, хто боровся за її незалежність. Те, що зробила українська повстанська армія в умовах протистояння одразу кільком ворожим силам, сьогодні складно переоцінити. Пропонуємо 5 цікавих фактів про боротьбу УПА. Звикли вважати, що українська повстанська армія була заснована у жовтні 1942-го. Однак підпільна боротьба за незалежність України тривала ще від появи організації українських націоналістів 1929 року. Власне, майбутні політичні лідери українських повстанців Степан Бандера та Андрій Мельник уже в 30-х роках почали збройні виступи проти поляків, які намагалися асимілювати західноукраїнські землі. З початком Другої світової війни ці території окупували радянські війська і розпочали репресії, котрі змусили ОУНівців вести партизанську боротьбу проти СРСР. Тільки-но німці прогнали комуністів, 30 червня 1941-го Бандера організував у Львові національні збори, де проголосили відновлення української держави. Однак німці вирішили подавити прагнення до незалежності і заарештували Бандеру та Мельника, а згодом і тисячі їхніх побратимів. Саме в таких умовах українським патріотам довелось реорганізуватися вже для боротьби з гітлерівцями. Тож заснування УПА стало новим етапом національно-визвольної війни. Вважати українську повстанську армію партизанами помилково. Звісно, її бійці використовували партизанські методи ведення війни, адже їм протистояли регулярні збройні сили. Спершу Вермахт, потім Червона армія. Але програмні положення УПА, що збереглись в архівах, недвозначно вказують на справжній характер цієї боротьби. УПА бореться за самостійну соборну українську державу на українській землі. За новий справедливий лад і порядок в Україні без панів, поміщиків, капіталістів та більшовицьких комісарів. Сьогодні УПА – це не партизанщина, це зародок майбутньої української збройної сили, майбутня українська народна армія. З архівів відомо, що однією з головних цілей УПА було дочекатися миті, коли Третій рейх і СРСР будуть надто ослаблені війною одне проти одного та розпочати відкриту збройну боротьбу за звільнення українських земель від усіх окупантів. Ідеологічний фронт для УПА був не менш важливий. Зрештою, її лідери розраховували на всеукраїнське повстання і міжнародне визнання його результатів. За цей напрям відповідав талановитий художник із Рівненщини Ніл Хасевич. Він фактично одноосібно створив усю символіку та агітаційну продукцію УПА. Це були листівки із закликами до спротиву окупантам, плакати, що оспівували мужність українських воїнів і викривали злочини радянських загарбників. Саме Хасевич створив першу в історії ілюстрацію до національного лозунгу «Слава Україні! Героям слава!». Він також розробив дизайн основних нагород УПА та навіть грошей, що використовували повстанці. Зусиллями агентури УПА в Європі малюнки Хасевича потрапили на Генасамблею ООН 1951 року, і дипломати багатьох країн з подивом дізналися про спротив українців удаваним радянським визволителям. Це був удар по іміджу СРСР. Для нейтралізації українських повстанців радянське керівництво задіяло колосальні ресурси. Взимку та навесні 1946 року Червона армія влаштувала так звану «Велику блокаду».
Кожне село, що УПА могла використовувати як польову базу для відпочинку і поповнення запасів, оточили, заборонивши прохід будь-кому. Для цієї масштабної операції знадобилося не менш як 230 тисяч радянських солдатів із різних підрозділів, котрих перед тим вивели з Німеччини. І це не дивно, адже на піку боротьби УПА налічувала до 100 тисяч воїнів. За різними оцінками, внаслідок великої блокади загинули від третини до половини повстанців, але ті, хто вижив, не припинили боротьби. Тоді проти повстанців кинули так звані спецгрупи НКВС, які мали дискредитувати УПА каральними акціями проти місцевого населення. Також росіяни провели депортації умовно неблагонадійного населення з заходу України до інших регіонів Радянського Союзу. Це був потужний удар по УПА. Офіційно Українська повстанська армія припинила існування 3 жовтня 1949 року. Тоді її головний командир Роман Шухевич видав наказ про розформування штабів. Бійці могли спробувати вийти на захід або залишитися в автономному підпіллі. Багато хто обрав другий варіант і продовжував боротьбу роками. За даними американської розвідки, від закінчення Другої світової до 1951-го воїни УПА знищили майже 35 тисяч радянських військовослужбовців та членів Компартії. Вважають, що останній бій повстанців проти радянських спецслужб відбувся 14 квітня 1960-го в Тернопільській області. Тим часом воїн УПА Ілля Оберишин переховувався в підпіллі понад 40 років і вийшов із нього вже 1991-го в незалежній Україні. 2015-го Верховна Рада постановила вважати воїнів УПА та членів інших дотичних організацій борцями за незалежність України у 20-му сторіччі.